29 липня відбулася чергова сесія Жовтоводської міської ради. Найцікавішим питанням серед усіх інших було питання запровадження заходів щодо виходу підприємства в ЖРЕО з критичного стану та перспективи його розвитку. Ларису Кармазін, як керівника підприємства і як депутата облради, не може не турбувати те, до якого стану на сьогоднішній день доведено в ЖРЕО. Колишнє керівництво залишило за собою багатомільйонні борги. Як з цими проблемами рятувати в ЖРЕО, саме це і обговорювалося на сесії. У зв'язку зі зміною керівництва КП ЖРЕО ми провели інвентаризацію станом на 01.05.2020 року. Проведена інвентаризація майна і проведена інвентаризація балансових рахунків. При цьому ми залучали спеціалістів і міської ради, які також приймали участь. Що ми виявили під час інвентаризації? Загальна дебіторська заборгованість ми виявили 59,4 мільйони. Будинки, які створили ОСББ, залишили підприємство заборгованість в сумі 13 мільйонів. Із них 12,7 мільйона – це вже заборгованість, яка поза терміном позовної давності, так як ніхто не проводив ніяку претензійну позовну роботу, не переривалися терміни позовної давності, не стягувалися ці кошти. По будинкам, які на сьогодні обслуговує КП ЖРЕО, це 6632 особових рахунки, є заборговані 17,7 мільйонів, із них поза терміном позовної давності 13,2. Причина та ж сама. По гуртожиткам 817 особистих рахунків, заборгованість по гуртожитках 7,2 мільйони, із них поза терміном позовної давності 5,6 мільйонів. Інші дебітори, які мають заборгованість перед підприємством, з них ОСББ 3,5 мільйони – це та електроенергія, яка ще пред'являлася певний час підприємству за освітлення загальне, місць загального користування – 3,5 мільйони. Із дебіторської заборгованості з 5,2 мільйонів поза терміном позовної давності 4,3. Знову ж таки, робота не велася. На сьогодні було, тобто на мій прихід було подано 4 позови до ОСББ. Рішення судів є. На сьогодні ОСББ звертаються до суду і скасовують ці рішення. Найцікавіше – це кредиторська заборгованість. Майже 18 мільйонів гривень перед ДТЕК. Але це ще не все. Крім того, на сьогодні є вже ще один позов на суму 8,1 мільйони. Вчора буквально надійшов цей позов за боргами 2018 року за електроенергію. Тобто всього у нас майже 26 мільйонів ми маємо заборгованості. Обліковувалося 8,3. ДТЕК, так. 2,6 мільйони – це товариство «Нікопольтехносервіс». Рішення суду вже є. Це за обслуговування ліфтів. Ну і ще багатомільйонні цифри озвучувалися на сесії. А що ж відбувається із заробітною платою? Чому працівники ЖРЕО не отримують її з квітня місяця? Заробітна плата не виявлена, ми про це, в принципі, вже коли я приступила до виконання своїх обов'язків. Заробітна плата виплачується за колективними трудовими спорами, за арештованих рахунків. Рахунки арештовані 3 квітня 2018 року, згідно постанови Головного територіального управління юстиції у Дніпропетровській області. На виконанні сьогодні заявлені 34 мільйони кредиторами. Через накладений арешт підприємство, по суті, паралізоване з квітня 2018 року. Через те, що не розпоряджається своїми коштами, як для виплати заробітної плати, так і для забезпечення виробничого процесу з обслуговування будинків, з прибирання міста, підприємство не може сплатити за енергоносії, обслуговування ліфтів, хоча в нас на сьогодні залишилося 2 ліфти на обслуговування, дератизації, дезінсекції. Виявляється, що з виплатою зарплатні взагалі окрема схема, але махінації викрито. Заробітна плата за КТСами взагалі, ну, це нонсенс, ми в цьому ще, я думаю, що повинні і органи відповідні розібратися. Заробітна плата виплачувалася одній фізичній особі, працівнику. І потім цей працівник розкидав кошти інших працівникам. Тобто підприємство, керівник несе відповідальність за виплату заробітної плати, а по суті заробітну плату виплачувала фізична особа.
Ми всі знаємо, що вся адміністрація, яка працювала, вони звільнилися за згодою сторін. На сьогодні ми маємо 8 позовів. Люди взагалі стверджують, що вони заробітної плати, тобто ті виплати, які підприємство їм зробили в зв'язку з тим, що вони звільнилися, вони говорять, що вони їх не отримали. І подали позови до суду, тому що виплачувалося це через фізичну особу. Лариса Кармазін детально зупинилася на питанні виплат. Кожна людина, тим паче працююча на державному чи комунальному підприємстві, має право на відпустку. У працівників ЖЕО, виявляється, це право відібрали. На підприємстві грубо порушувалося трудове законодавство. Люди до 10 років не ходили в відпустки. При звільненні мені довелося, підприємству довелося провести виплати, компенсаційні виплати за невикористані відпустки. Це суми страшні. Це і 150, і 130 тисяч, і так далі. Це керівництво, так. Ну, відпустки не було і по 8, і по 6. Люди не ходили взагалі. По 208 днів невідгуляних відпусток. Ну і крім того, що я так розумію, що керівництво начебто не ходило в відпустки роками, да? Роками не ходить керівництво в відпустки, а потім пред'являє позов про відшкодування за невикористану відпустку, і ці суми сягають більш як 100 тисяч по одному працівнику. Ну це також є питання, тут також є питання. І це ж все лягає на мешканців, оскільки вони в основному обслуговують житловий фонд. І знаєте, дуже прикро, що ті люди, які працювали, і в тому числі очолювали ЖЕКи, вони на сьогодні створили компанію обслуговуючу, і в своїй презентації, коли вони себе презентують, щоб будинки йшли до них на обслуговування, це компанія «Новаек», то вони розповідають, як все погано на підприємстві. То скажіть мені, будь ласка, чи не ви довели це підприємство до того стану? А чи не ви довели, що все-таки рахунки арештовані? То як ці люди зможуть обслуговувати ж ті будинки, які вони агітують, якщо вони так обслуговували, коли вони працювали на цьому підприємстві? То чи не соромно цим людям? І треба кожному задуматися, як ці люди будуть працювати в новій компанії, яку вони створили, на ті кошти, які підприємство їм виплатило, компенсації за невикористані відпустки. То де ж межа в цих людей все-таки? Хотілося би знати. Я не побоюся зараз сказати із трибуни те, що підприємство вимушено відкривати кожного разу рахунки для того, щоб отримати хоча б кошти від управління ЖКГ за обслуговування міста. З цих коштів ми якось обслуговуємо і житловий фонд. Це неправильно, тому що ми ніколи не зможемо забезпечити при тому стані, який на сьогодні підприємство, нормальне обслуговування тих будинків. І наостанок я хотіла би сказати, що дуже прикро, що саме мені довелося все це розворушити. І дуже прикро, що це не було зроблено раніше і через це втрачений дорогоцінний час. Отже, я як керівник цього підприємства, я депутат обласної ради, я все-таки наполягаю на тому, щоб ми терміново залучили аудиторську перевірку фінансово-господарської діяльності підприємства 2016-2020 року. На підставі отриманих висновків власнику підприємства, а саме міській раді, звернутися до правоохоронних органів для притягнення винних осіб до відповідальності. Віднайти все-таки кошти міста для того, щоб погасити це ЄСВ в розмірі вже 12 мільйонів, тому що люди втратили пенсійний трудовий стаж. І все-таки Жовтоводській міській раді, як власнику підприємства, прийняти рішення щодо подальшої долі цього підприємства. Підсумовуючи, прохання буде наступне. Звертаюсь до депутатів, депутатських профільних комісій ЖКГ і комісія бюджетна. Прохання все ж таки буде основне, найближчу сесію запланувати кошти, знати по мережі інтернет, скільки коштують аудиторські послуги, вони різні суми є. Є судові експерти, до речі, хто не знає, ми намагалися залучити судового експерта, але нам попереднє керівництво не дало доступу взагалі ні до яких документів. Я розумію, зараз цього немає, доступ до документів є, прохання все ж таки виділити кошти в програмі, Яна Олексіївна, в програмі ЖКГ виділити кошти на проведення аудиту, оце основне. Ось тільки підстави, далі будемо рухатися після цього аудиту. І головне, депутати теж, депутати залучайтеся, головне
аудитору поставить і експерту поставить вірне запитання. Ось тільки можна поставити таке питання, що на нього, як ви запитали, так і буде така відповідь. Тому задайте, треба підготувати конкретні питання. Чи відповідає там виплати преміальні там тому-то-то? Чи відповідають виплати відпускних там тому-то-то? Чи були порушені норми там законодавства при тому, що на карту, тобто на картку одній особи скидувалися кошти, і ця особа з картки потім розподілялася зарплату, в тому числі тим, хто потім сказав, ми нічого не отримували. Ну, знаєте, ну, це є, тут є аморальність, є вже кримінальність. Да. Депутати мають свою думку щодо подальшої долі в ЖРЕО. Хочу наголосити на тому, що для цього підприємства є лише одне рішення. Це ліквідація. І воно... Про це ми ще казали 3 роки тому попередньому керівництву. Ми кажемо, що так, безумовно, треба провести аудит і повернути до відповідальності тих посадових осіб, які, ну, скажімо так, є об'єктивні підстави непрацездатності цього підприємства, реальні, економічні, а є суб'єктивні, якщо там дійсно такі є факти мародерства, можу сказати, навіть це так, то всі люди повинні відповідати. Наразі зараз ви не можете надавати ті послуги, які по обслуговуванню житлового фонду, які повинні бути надані, я так розумію. Тобто у нас житловий фонд не обслуговується в тому об'ємі, яким обслуговується. По суті, підприємство воно паралізоване в своїх діях. Ми не можемо закупити матеріали вчасно, ми не можемо закупити якісь послуги, тому що це рахунок, який, ну, давайте говорити відкрито про це, що керівник постійно під криміналом, він відкриває рахунок, він постійно ходить під криміналом, він не має права при арештованих рахунках відкривати якісь рахунки. І крім того, це не ті надходження, які можуть забезпечити належне обслуговування. Я дуже хорошо пам'ятаю 15-16 рік, коли ми стояли на цій трибуні і казали всім нам депутатам, що ваша основна є заслуга, що ви не дали підняти тарифи по ЖРО. Ви пам'ятаєте про це? А ми пам'ятаємо про те, що декілька разів на виконком виносилось питання підняття тарифа по справу по ЖРО. Як вони там впевнені, члени виконкому, вони донесли інформацію, не донесли, але декілька разів це виносилося. Я хочу, щоб депутати розуміли, що доля відповідальності за це підприємство лежить на нас з вами, а також на заключенні контракту вами, як міським головою, з директором попереднім цього підприємства. І ми за перший рік цього, я розумію, може, ми не могли зрозуміти. Також ви проводили оперативні наради, де якщо не було керівника, ну, мали ви там відряджені, ну, ви не могли, ну, як, може, не здогадатися, що він був у відпустці, на самом деле, відпустки не було, тому що відпустки, я так розумію, також не дуже вам согласовувати. Со мною не согласовувалися відпустки. Крім того, всі мої запити була відповідь одна. Ви втручаєтесь в господарську діяльність підприємства. Хто мешкає в квартирах, всі стикнулися з тим, що протягом десятків років це підприємство не виконувало належним чином ті роботи, які повинні виконувати. Тому питання, з якого підвищувати тарифи, якщо вони не виконують те, що вони повинні виконувати? І коли підприємство звертається до суду, обґрунтовує начебто не підняття тарифів, при тому, що фіктивні акти виконаних робіт під це підробляться, тобто вони ж не виконували ці роботи, а під це просять кошти за різницю в тарифі. Питання, а з якого вони повинні ці кошти отримувати від мешканців і в тому числі субсидій? Розумієте? Коли тарифи були по гривні з чимось по 2 по будинках, то по гуртожитку були тарифи. Хто знає? 6 гривень з лишнім. 6 гривень з лишнім. Це вплинуло на дебіторку заборгованість по гуртожитку? Не вплинуло. Яка дебіторка по гуртожиткам, Сергій Миколаївич, пам'ятаєш, вивчали? До 9 мільйонів? Ну, а з населенням? Чого ж ви не працювали? 35 мільйонів дебіторка з населенням. 35 мільйонів. Позовів немає. Я кажу, де позови? Та ми подаємо. На нас проще подати, заплатити адвокатські контори, скопом стягнути, да? Проще було так і вирішити. Ви розумієте? Є питання. Моя думка наступна. Підприємство, яке не є, державне, да, самі гидкі менеджери, це державне підприємство і комунальне підприємство, так трапляється, сидять на відкатах, закатах, потім кримінальні провадження розслідуються, в тому числі в НАБУ. Приватний бізнес розуміє, Верещака створив всі час приватну компанію, в шоколаді, стільки будинків в нього, більше 20 будинків, да, Яна, стільки Верещаки, більше 20 будинків,
Всі отримують зарплату. Накладних майже немає. Розумієте? Бережний сидить. Ну, він в приватній компанії звернився. Зрозуміло, що. А там сиділи, класно було все. Там все класно на шабашках. Розумієте, в чому питання? От в чому питання. Можна я ще доповню про те, що дивіться, все одно, як би ми не говорили, але все одно держава зробила ставку на ОСББ. Все одно, от на комісії Віра Олександрівна висловила і Малоук Олена, вони говорили про те, що все-таки може нам десь поучаствувати в якихось програмах, в якихось грантах, для того, щоб, по-перше, ми всі знаємо, в якому стані наш житловий фонд, особливо стара частина міста, там взагалі зношені покрівлі, там зношені фасади. Але в понеділок я була в обласній раді, проговорила повністю всі ці нюанси. Комунальне підприємство не має права участі в будь-яких програмах і грантах. Тільки управляюча компанія, в якого є на обслуговування ОСББ. Ставка зроблена на ОСББ. Тому не треба плекати якісь надії, що наше комунальне підприємство нам допоможе. Як каже один із наших депутатів, заграниця нам поможе. Не поможе. Тому що комунальні підприємства зараз на сьогодні, це вже саме по обслуговуванню житлового фонду, це віджитий вже варіант. Все одно повинна бути управлінська компанія, ефективна і так далі. Але якщо все-таки міська рада прийме рішення про створення управляючої компанії, ми повинні не забути про тих людей, які втратили пенсійний трудовий стаж. Ми повинні все одно віднайти кошти і компенсувати це все. Люди працювали погано, гарно вони працювали, але вони втратили 3 роки свого життя на цьому підприємстві. І знаєте, я хочу сказати, найболючіше через те, що арештовані рахунки в підприємства і підприємство не може сплатити заборгованість, найболючіше мені особисто, як керівнику, дивитися в голодні очі людям. Ми не маємо права взагалі далі ставитися так до цього всього. Зараз наступив той час, коли ми повинні прийняти рішення. З приводу управляючих компаній, моя думка, я вважаю, що управляючі компанії не повинні бути комунальними. Вони повинні бути приватними. Тоді буде якась конкуренція. На даний час, якщо є комунальне підприємство, воно, по-перше, поставлено в рамки виконання своїх робіт. По-друге, нема тої конкуренції, яка є з частними структурами, частними приватними структурами, які будуть. Тому створення управляючої компанії знову ж таки комунальної, це буде те саме, що у нас було з ЖРЕ. Так, і це наше завдання для того, щоб наше місто було набагато чистіше. Ми ділимо лоти по прибиранні міста на конкурс на виконання цих робіт. І не то, що тіряємо мінімум 1,5 мільйона гривень на це прибирання. Тому моя думка, це ліквідація, чи управляючі компанії хай будуть приватними. А створити одну благоустрій міста, одну комунальне підприємство, яке буде виконувати роботи з або в рамках існуючого підприємства «Чисте місто», зробити підрозділ. Це приймати, як воно буде. Комунальне підприємство очікується ежегодно перед исполкомом, де можна це поставити. Не показали кредиторку всю, слышал? В отчетность официальную не показали ни 100 тысяч, миллионы. Ну не все, что мы видобрали, понимаете? Эти вопросы и по обслуживанию, они поднимались десятки раз. Показывают дебиторку населения, 35 миллионов. Ты сам знаешь, она реальная? Васильевич, давайте, когда я работал, например, в теплосетях, у меня было десятки писем сюда по поводу вопроса с внутридомовыми сетями ЖРЭ. Десятки писем, реакция ноль. Это должна была быть реакция от управления ЖКХ, от городского головы и вашей, и до вас, которые были головы. И от депутатских комиссий, ноль реакции. Я могу десятки примеров, это сейчас не смысл о том говорить. Мы сами, в принципе, пустили это на самотек, и исполком, и депутатский корпус, ну теперь маем еще. Есть у нас очень положительные результаты работы ОСББ, отлично, но есть и отрицательные. Поэтому тут должна быть конкуренция, нельзя просто уже это закрыть. Должно быть нормальное работающее предприятие, которое бы не наращивало административные штаты, правильно говорите, а выполняло работы. И работы выполнялись качественно, и были бы меры воздействия жителей через исполнительные службы. У связку с своечасной выплатой заработной платы, та значной заборгованности на предприятии Капрокрема, по документальным додаются дозволения. Виникли нестерпні житлові умови існування працівників, а саме
немає коштів, або прогодувати родини, ними 4 місяці не сплачуються комунальні платежі за проживання. Виникли значні прострочки по виплаті власних кредитів. Немає чим розрахувати за відвідування неповнолітніми дітьми дитячих садочків, купувати ліки. Окрім того, з підготовкою для періоду реорганізації підприємства стали відсутні належні умови праці, не передбачені трудовим законодавством. На робочому місці відсутні спецзуття та спецодяг, засоби захисту. Виникло катастрофічне скорочення людей. Виникає загроза фізичного існування людей, що працюють на підприємстві. Взагалі, просимо допомогти в поверненні боргів по виплаті заробітної плати та подальші її своєчасні виплати. Порушуючи питання на засіданні сесії міської ради. Ще дуже довго тривала дискусія з приводу того, чи потрібно зберігати в ЖРЕО як комунальне підприємство, чи краще його ліквідувати взагалі. Депутати по черзі висловлювали свої думки. Полеміка затягнулася надовго, спливали різні цікаві факти. Та було вирішено наступному тижні провести нараду по комунальному підприємству в ЖРЕО. Далі буде.